Președintele ucrainean a mulțumit ieri Franței pentru sprijinul militar continuu, dar și pentru tancurile de fabricație franceză care vor fi trimise în Ucraina pentru a ajuta militarii. Conform unei convorbiri telefonice dintre Zelenski și Macron, Franța urmează să livreze tancuri de luptă ușoare, fiind prima livrare de tancuri concepute în Occident de la începutul războiului. Франція виводить європейську оборонну підтримку України на новий рівень. Я дякую президенту Макрону за це лідерство. Отримуємо більше бронетехніки, зокрема колесні танки французького виробництва. Це те, що дає чіткий сигнал всім іншим нашим партнерам. Немає зараз жодної раціональної причини того, що Україні досі не постачалися танки західного зразка. А це дуже важливо, щоб відновити безпеку для всіх українців і спокій для всіх європейців. Zelenski a amintit în discursul lui nocturn și despre luptătorii din Bahmut, regiune care este distrusă în proporție de peste 60%. Avansul trupelor ruse a lăsat orașul în ruine, dar a transformat Bahmut într-un simbol al rezistenței ucrainene. Хочу сьогодні відзначити наших бійців на Бахмутському напрямку, зокрема спецпідрозділ ГУР «Шаман», а також прикордонників Луганського загону, які разом з бійцями Інтернаціонального легіону оборони України наносять ворогу численні втрати і вибивають окупантів з позицій на околицях Бахмута. Це хороший результат, і я дякую за нього. Кожен такий результат і кожен день невдач ворога на Бахмутському напрямку та загалом на Донбасі – це суттєве послаблення держави-агресора.